Слава Україні! До вашої уваги огляд основних подій у районі проведення операції об'єднаних сил та обстановки в окремих районах Донецької та Луганської областей з 24 по 30 січня 2022 року. Українські воїни налаштовані рішуче. Противник отримує гідну відсіч. Збройні формування Російської Федерації продовжують порушувати режим припинення вогню. Ворог, провокуючи відповідь українських воїнів, практично по всій лінії зіткнення вів турбуючий вогонь. Кількість порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ становила 10 випадків. Минулого тижня зафіксовано 20. Заборонено мінськими домовленостями озброєння не застосовувалось. Противник продовжує використовувати безпілотні літальні апарати. Ворог двічі скидав на позиції українських захисників гранатометні постріли ВУАГ-17. На обстріли противника наші воїни три рази відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонену мінськими домовленостями озброєння. Окупанти були змушені припинити вогневу активність. Троє захисників дістали поранення. Воїнів оперативно доправили до лікувальних закладів, де їм надається вся необхідна медична допомога. Міністерство оборони України постійно відстежує ситуацію, яка склалась поблизу державного кордону України з Російською Федерацією та на тимчасово окупованих територіях Криму та Донецької та Луганської областей. Командування Збройних сил Російської Федерації посилює заходи щодо запобігання зниження укомплектованості особовим складом з'єднаних частин так званих 1-го та 2-го армійських корпусів. Зокрема, з другої половини січня збільшено кількість агітаційних команд від підрозділів противника для проведення рекрутингових заходів серед населення тимчасово окупованої території у Донецькій та Луганській областях. Водночас представники військових комісаріатів російських окупаційних адміністрацій активізували роботу з приписним складом щодо вступу на військову службу за контрактом та серед колишніх військовослужбовців окупаційних військ для поновлення їх на військовій службі. Контроль проведення зазначених заходів здійснюють представники командування Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації, які прибули на тимчасово окуповану територію в Донецькій та Луганській областях для перевірки стану комплектування особовим складом з'єднаних частин 1-го та 2-го армійських корпусів. Спільний центр з контролю та координації повідомляє про чергові факти порушень мінських домовленостей з боку збройних формувань Російської Федерації на окупованих територіях Луганської та Донецької областей. Спостерігачі спеціальної моніторингової місії ОБСЄ зафіксували розміщення на тимчасово окупованій території 70 одиниць військової техніки збройних формувань Російської Федерації, яка розміщена з порушенням мінських домовленостей. Серед них танків 38 одиниць, буксирований гаубиць 10 одиниць, артилерійських установок невстановленого типу 17 одиниць, бойових броньованих машин 5 одиниць. Зафіксовані порушення з боку збройних формувань Російської Федерації свідчать проведення ними активних заходів бойової підготовки задля створення передумов для подальшої ескалації напруження на лінії зіткнення, а також про намагання приховати свою злочинну діяльність від міжнародних спостерігачів. Попри постійні провокації та спроби противника змінити хід подій, оборонні рубежі українських підрозділів залишаються незмінними. Підрозділи об'єднаних сил контролюють ситуацію та продовжують виконувати завдання з відсічі та стримання збройної агресії Російської Федерації. Слава Україні!